Детальніше і про німецькі ракети, і про оперативну ситуацію в українському небі станом на зараз поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Так, доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, ну от, власне, крилаті ракети «Таурус», про які щойно нам розповідала Тетяна Логунова, і про їхні характеристики, і які вони можуть виконувати завдання. Як ви вважаєте, наскільки б ці ракети взагалі підсилили наші спроможності військові? Так, власне, гарний репортаж, тут вже нічого й додати, дуже гарно журналіст подав інформацію, щоб суспільство розуміло, наскільки це важливо для нас, тому що такі ракети, такого типу ми вже маємо на озброєнні, і Франція, і Велика Британія поставили і Storm Shadow, і Скальп. Таким чином, ви вже бачите результати на ворожій території, як палають склади з боєприпасів, саме от, зокрема, в Криму, як гучно було, як палало було, так. Тому це ті ракети, яких у нас не було раніше, які має ворог. Це, ну, типу Х-101, скажімо так, чи ті ж самі калібри, це крилаті ракети по тактико-технічним характеристикам, схожі, власне, до тих. От, а це ракети, які змінюють хід війни, які можуть завдавати високоточних ударів і діставати далеко то, чого нам дуже і дуже бракує. Вкупі до крилатих ракет, які ми застосовуємо, так, звичайно, «Таурус» має дещо кращі характеристики, ніж «Скальп» та «Шторм Шедоу», може бити далі, може бути, мабуть, і потужнішою, так, може інші якісь характеристики є краще. Тут, знаєте, все перевіряється, відповідно, на полі бою, так. Випробувати ці ракети у справжній війні теж може Україна. І німецький уряд, вслід за тим, як ми отримали системи IRIS-T, показали, наскільки гарний цей комплекс в бойових діях, наскільки він потужний, наскільки він ефективний. Ну, як сказав командувач повітряних сил, треба пробувати. Так, і спробували, і збивають один до одного усі повітряні цілі. Ну, так само, мабуть, треба спробувати і з «Таурусом», не лише очікувати позитивного рішення від німецького уряду. Ну, як ви, зрештою, зауважили в репортажі, і ракети балістичні, тобто оперативно-тактичний комплекс, який міг би допомогти Україні ще ефективніше нищити тили ворога, «Атакамс», про нього йде мова. І очікуємо теж таке рішення від Сполучених Штатів, що вкрай допоможе нашим наземним військам виганяти окупанта з нашої землі. Пане Юрію, давайте поговоримо про ситуацію в небі. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося минулої доби? Ну, на жаль, вже всі бачать наслідки тих подій, які сталися на Харківщині, тому що кілька прильотів, ну, 5 шахедів застосував ворог, і знову ж таки, ну, є питання, так, начебто вчора збили, позавчора не збили, і знову така ситуація, як і з балістичним озброєм чи артилерійським озброєм, чим ближче до місця влучання, місця пуску, тим більше ворога, на жаль, шансів для того, щоб, власне, зробити те, що вони роблять, ті злочинні дії. Курська область, ну, бачите, що дуже близько до Харківщини, фактично, це прифронтовий регіон, тому не завжди вдається знищувати все вночі, особливо ворог несподівано завдає ударів, це зрозуміло, не завжди так робить. Тому, ну, тому інколи, бачите, результати не зовсім такі от втішні щодо збиття тої чи іншої повітряної цілі. Ну, але, зрештою, сам загальний відсоток збиття, він, власне, залишається таким, як є, це близько 75%, що стосується безпілотних літальних апаратів. І зрозуміло, що ворог буде нарощувати виробництво цих БПЛА, маючи поставки з того ж таки Ірану, може і робити їх на своїй території. Що стосується поточної ситуації, тактична авіація ворога нікуди не ділася, от, власне, працює на лінії фронту, кілька десятків літаків різних типів, це і винищувачі, і штурмовики, і гелікоптери, ну і багато розвідувальних БПЛА, які допомагають коригувати вогонь. Також працює наша авіація, безумовно, щодня в небі українські літаки, і хотілося, щоб їх було все більше і більше, тому що ворог насправді кількісно переважає суттєво за кількістю літальних апаратів і технологічно відповідно. Пане Юрію, ну, власне, і Москва не дуже далеко, і туди безпілотники долітають. Як можете прокоментувати ту ситуацію, що там і вчора
долетіли якісь безпілотники і сьогодні? Я, власне, хочу як прокоментувати. Те, що долітають, ну, всі, а де ж російське ППО, запитують, славне, так, славнозвісне, яке там ешелоноване і так далі. Ну, безпілотник – важка ціль. От вам приклад тих самих шахедів, так, які, на жаль, таки долітають. Не просто їх збивати. Вони летять повільно, але ціль доволі таки складна для систем протиповітряної оборони. І мають українські воїни певний досвід усіх сил оборони, не лише повітряних сил збивати. Ну, тепер такий досвід, мабуть, буде і в російських військових, які, бачите, не можуть впоратися із тими БПЛА, які десь там долітають до них вже не вперше. Ну, і сподіватимося, що не будуть мати досвіду. А яка ситуація з Чонгарським мостом? Тому що росіяни намагаються замовчувати те, що там відбувається. Чи є влучання? Що взагалі? Ну, я думаю, кожен може подивитися зараз в телеграм-каналах і відео, там, і інші матеріали щодо того чи іншого випадку. Мости – це логістика. Мости – це постачання зброї та всього іншого. Не лише зброї єдине, навіть харчування, там, запаси води і так далі. Це все дуже важливо для ворога. І якщо та цепочка буде працювати нестабільно, це дуже суттєво позначиться на військах. Самі пальномастильні матеріали, їх треба звідкись брати. Тому мости, мости – це взагалі для Росії сакральне, так, явище. І Керченський міст, і інші – це те, що з'єднує їх з окупованим Кримом, який вони, ну, вважають своїм. Тому все, що буде відбуватися і відбувається з знищенням логістики ворога, це великий плюс для наших військ, і цьому нам може допомогти, власне, та далекобійна високоточна зброя, про яку ми з вами почали говорити, і очікуємо позитивне рішення від партнерів і щодо цих далекобійних ракет, і щодо, зрозуміло, F-16, а саме прискорення навчання наших пілотів і прийняття рішень щодо надання цих літаків, які допоможуть більш ефективно використовувати усі західні ракети, бомби і швидше дозволять звільняти землю нашим наземним військам. Пане Юрію, а от чи дійсно росіяни перехоплюють якусь кількість ракет Storm Shadow, як, ну, вони це заявляють? Чи все-таки це от робота на внутрішню аудиторію? І Storm Shadow, і Scalp, ну і той же в перспективі, сподіваюся, Taurus, ракети, які летять доволі таки низько. Перехопити їх звичайними засобами протиповітряної оборони, ну, надзвичайно важко. Але це такі ж крилаті ракети, які ворог застосовує по нас, ті ж самі Х-101. Я маю на увазі такі ж по класу. Це і швидкість, і параметри польоту, і так далі. Різні. Тому виключати те, що збиває, зрозуміло, не можна. Ну, це війна, тут хто спритніший, сильніший, влучніший і так далі. Хто може з цим впоратись. Тому виключати не можна, але ракети вже показали, що вони долітають, і долітають дуже-дуже гарно, що нам дуже подобається. Тому нам треба більше такого озброєння, і прийняття рішень від наших німецьких партнерів було дуже-дуже на часі. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Юрій Ігнат, полковник Збройних сил України, речник командування повітряних сил ЗСУ.